сказав люд український у грудне воднину, голосуємо за вільну неньку Україну. О Боже, на нашу державу споглянь небесним зором з висоти, у час невіри і знущань, хто ж нам поможе, як не ти? Не стало вже наших гетьманів, князів, що боронили рідний край. Станем то за правду не самі, тільки нам, Боже, єдність подай. Стольнім граді клич студентів народ віднімає, і Христом князь Володимир нас усіх благословляє. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава українському народу! Дякуємо! Шановне товариство, декілька останніх новин вам прочитаю, оскільки у нас так офіційні загальні новини, то ми можемо, маємо можливість технічно, то не маємо, то невеличку добірку я вас буду повідомляти, бо люди, які тут знаходяться, до них не доходять останні інформація. Отже, перша, після провального візиту в Китай, який не дав жодної копійки пану Януковичу, журналістам стало відомо, президент не поспішає повертатися в Україну. Журналістам стало відомо, що Янукович на зворотному шляху із Китаю затримається в Росії для чергової зустрічі із Путіним. Після цього гарант взагалі планує від'їхати прямо на Мальту, оминаючи Україну. Ну, це повідомлення журналістів. Я не знаю, наскільки може бути цинічною будь-який президент, яке б він не мав бачення на це. Ну, це взагалі. Наступна інформація. Полковник Ігор Саютін, командир бригади бійців спецпризначення «Барс» місто Харків, певна кількість яких наразі знаходиться у Василькові, в зв'язку з подіями на Майдані подав рапорт про звільнення. Нагадаємо, що у Василькові активісти Євромайдану блокували виїзд загонів силовиків з військового містечка. Це справді невеличка, але важлива наша перемога. І людей, які в Василькові перші вийшли. Тому, коли ми сьогодні казали, що буде можливість підтримайте, поїдьте, то повірте, це дуже важливо. Насправді ніхто нікого там не кидає на них, на той Барс чи на будь-кого іншого. Але присутність великої кількості людей, вона все ж таки психологічно, вона діє, як ви бачите. Власне, через цю дію робиться, не скрізь є вже зовсім такі, розумієте? Барська районна рада, Тетяна Шароградська, гарне таке прізвище, та й жінка така ладна. Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні добродії! Я приїхала з цієї землі, з Барської землі, де наш перший президент України Михайло Грушевський написав книгу «Історія Барського староства» з історичної землі. Я приїхала з Вінниччини, де проживав і писав Леонтович. Я приїхала з тієї землі, Вітаємо спільно ТВ, і до нас завітали гості із Дніпропетровська. Вітаю, представтесь, будь ласка.
Мене зовут Миранчук Віталій Ярославович. Ми приїхали з Дніпропетровська з товаришами своєї громадської організації для того, щоб підтримати весь український народ на Києві, підтримати за інтеграцію, за Євромайдан, підтримати нас. В Дніпропетровську свій Майдан проходив, але ми вирішили підтримати в Києві людей. Доки житимо, буду пам'ятати нужденного дітка. Будемо до кінця. Бровинський Віктор Володимирович, також наша організація. Ми приїхали тому, що порядні люди усі тут повинні бути сьогодні. Вся Україна повинна зараз з'їхатись і вирішити нарешті питання. Наказати оцих катів, беркатів, які побили людей, за що не зрозуміло. Звідки така жорстокість? Навіщо це було робити? Доки вони не будуть покарані, ми будемо стояти тут. Добре, чи є у вас, може, якісь ідеї чи пропозиції, чи прогнози щодо що буде далі? Які дії повинні бути далі? Ви ж бачите самі, народ прийшов і сказав, буде стояти до кінця, ми також будемо до кінця. А якщо до кінця, то буде перемога за нами. Добре, дякуємо вам дуже. Приходьте до нас ще. Шановні товариство, Вінниччина в нас сказала своє вагоме слово, хоче сказати і славна Одещина, місто Котовськ, Олександр Ярошенко. Бачив я там прапор Одеси, слава Богу, наша славна Одещина також разом з нами. Доброго дня, вельмишановне панство. Кажуть, що схід з західом ніколи не сходиться. Але це неправда. Є таке місце на землі. Це Україна, де схід і захід завжди сходяться. Ми тут усі з різних куточків України на Майдані. І я хочу привітати Євромайдан від імені мешканців нашого міста Котовська. Нас, котовчан, тут на Майдані багато, набагато більше, ніж було у 2004 році. А знаєте чому? Тому що між цими двома майданами відбулася, така незначна деталь. Прийшов до влади Віктор Янукович. І ми усі побачили звірячі вищих цього клану. Ми не хочемо бути кріпаками. Ми не хочемо жити у системі оцій феодальній, який створив Україні цей клан. І тому ми тут. Тому для нас зараз в Європу і Януковича геть, для мене особисто, це речі тотожні, наповнені однаковим, майже однаковим змістом. Ми хочемо у Європу тому, що ми розуміємо, що в європейській Україні Віктор Янукович ніколи не переобереться. Вони не зможуть сфальсифікувати стільки мільйонів голосів. Ні, вони зможуть у закритій Україні. У Україні, яка перебуває у Митному Союзі, вони зможуть сфальсифікувати. А у вільній, демократичній Україні, у Україні європейській, вони не зможуть сфальсифікувати. Тому вони так бояться йти в Європу. І тому ми так хочемо йти в Європу. Я ще раз вітаю усіх вас, вельмишановне панство, від імені мешканців нашого міста, від імені її небайдужої частини. І на закінчення хочу сказати тільки одне. Слава Україні! Під сніг це звучить гарно, звучить гарно.
ось і прийшов довгоочікуваний сніг. Так, ми чекали його довго. Ну, що зробиш, шановні? Вже ж сьогодні 6 грудня. Що ж казати? Ну, дійсно, можливо, парасольки ми не врахували цю ситуацію. Трішки будемо грітися скоро. Але головне, що ми зараз будемо грітися з твердим духом. Поруч в мене надзвичайно серйозні чоловіки. Адмірал Військово-морських сил України 2006-2010 року, адмірал Тенюх. І керівник розвідки української також 2006-2010 року, генерал-полковник Віктор Гвоздь. Слава Україні! Славний український народе! Сьогодні весь український народ святкує День Збройних Сил України. День Збройних Сил України, 22-га річниця, це тільки маленька частинка новітньої історії. Адже українське військо і флот має столітню історію, сягаючи часів Київської Русі, і до сьогоднішніх днів в тяжких боях виборювали незалежність України, виборювали українську державу. Я сьогодні звертаюсь до вас, я сьогодні звертаюсь до генералів, адміралів, офіцерів, прапорщиків, солдатів, мічманів, старшин і матросів, курсантів, ліцеїстів, працівників Збройних сил, які щиро і відверто виконують свій службовий обов'язок і стоять на сторожі українських рубежів. Але, на жаль, нинішня влада дуже безвідповідально відноситься до стану Збройних сил. А тому стан Збройних сил такий же, як і стан у суспільстві. Хронічне недофінансування, повна відсутність державної політики в розвитку новітніх озброєнь і техніки, невідомі реформи, які проводить нинішнє керівництво Генерального штабу і Міністерства оборони по так званому скороченню Збройних сил, приведе до того, що ми скоро можемо зібрати наші Збройні Сили на одному із центральних стадіонів міста Києва. В той час, коли міліцейських угруповань 380 тисяч, Збройні Сили хочуть зробити 100 тисяч із них бойових 70 тисяч. Це є безвідповідально і цілком незрозуміло, як в позаблоковій державі створюються такі Збройні Сили. Але я вірю, ганьба! Ганьба! Дякую! Але я вірю в те, що ті офіцери, генерали, адмірали, які мужньо зараз стоять і мусять витримати цей час, прийде той час, коли буде дійсно українська влада, коли Україна буде українською, і вона повинна повстати з цього Майдану, і тоді будуть дійсно створені українські Збройні Сили, які належним чином будуть відповідати всім відповідним категоріям, які є у провідних державах світу. А тому до вас звертаючись ще раз, слава Збройним Силам України! Слава Україні! І пам'ятайте, я хочу сказати три постулата для наших можновладців і взагалі для всіх державних структур і політиків. Армія і флот – це оплот держави, це перше. Друге, держава не повинна скупитися на свою безпеку, тобто на Збройні Сили України. І третє, уряд повинен відноситись до Збройних Сил як до найулюбленіших.
ранку до вечора думати про них, адже вони єдині, які захистять українську незалежність і український суверенітет. Слава Україні! Тому що в центрі столиці твориться історія. Незважаючи на ці складні політичні, економічні, кліматичні умови, ви покинули свої домівки і вийшли сюди. І я вірю, що за вами вийдуть інші, тому що Рубікон перейдено, назад дороги немає. Ми маємо будувати нашу, на кінець українську державу, в якій будуть жити вільно, щасливо і багато всі, хто любить і поважає нашу державу і наші закони. Я повинен сказати, що молодь, яка вийшла на наш Майдан, показала приклад і хотіла своїм прикладом показати, що ми готові спілкуватися, ми не готові, щоб крали наші мрії в Європу. Вони отримали який круглий стіл, вони отримали кийковий стіл, де модератором була влада з кийком. Це не ганьба? Я вже не говорю про Беркут, про тих монстрів в погонах, які кийками били наших дітей. Не стидно, хай вони вийдуть проти наших спецназівців, наших ветеранів, наших бійців, хай себе покажуть. Хай виходять. Після того, як пролилась кров, Беркут став поза законом. Такі нам не потрібні захисники, які за ваші гроші ще вас б'ють. Дорогі друзі, а тепер трішки геополітичного екскурсу. Мені прийшлося пройти практично, на моїх очах прийшла вся війна в колишній Югославії. Ви знаєте, хто її почав? Почала влада, яка підняла танки, снайперів і кинула проти свого народу. Але потрібно нагадати, де тепер Мілошевич, який в крові потопив Вуковар, який знищував перлину в короні ЮНЕСКО Дубровник, де Караджич, по команді яких чинилися етнічні чистки, і де генерал Младіч, який виконував, який фактично знищив Сараєво. І в 21-му сторіччі, можете уявити, фактично в таборі знищив 3 тисячі молодих, здорових боснійців, чоловіків і підлітків. Геноцид в 21-му столітті. Та хай це буде нагадуванням для тих, що ніхто від покарання не піде. Рано чи пізно, як Мілошевич згине в гаазькій тюрмі, рано чи пізно прийдеться відповідати –